Тривають відновлювальні роботи у Смілянському мікрорайоні Гречківка, куди 29 грудня прилетіла російська ракета. Ситуацію прокоментував міський голова Сергій Ананко. На завершальному етапі вже знаходиться вкриття дахів в постраждалих будинках. На вчорашній день у нас вже було зареєстровано 116 звернень громадян, яких до молодіння постраждали від вибухової хвилі. Від вибуху ворожої ракети 8 домоволодінь, ви знаєте, повністю відновленню не підлягає, тому ми займаємося їхнім зносом. Роботи були призупинені на один день, буквально в понеділок, тому що погода нам не дозволяла, снігопад. Всі інші дні ми продовжимо. Сьогодні-завтра ми завершимо повністю руйнацію і розбір тих завалів. І я думаю, що до кінця тижня ми завершимо повністю вкриття тих будинків, які менше постраждали від вибухової хвилі. Потім будемо чекати погодних умов, щоб нам зробити майданчик для залиття фундаменту і відновлення будівництва. За словами Сергія Ананка, щодня відбуваються наради з питань відновлення пошкоджених будівель. Велику допомогу надають райони області. Це всі долучаються до відновлення будинків. Буквально позавчора у нас відбулася нарада з представниками територіальних громад нашого Черкаського району. Було визначений план дій. Керівники територіальних громад будуть надавати субвенцію Смілянській міській раді для відновлення робіт. Ну, частково, звичайно, це будуть наші кошти, частково будуть інших громад. Обласний бюджет також буде виділяти кошти. Я думаю, що в цьому питань не буде, але потрібен час, тому що будівництво потребує значного часу. І в зв'язку з тим, що у нас зима, тому ми зараз поки що не можемо рухатися швидкими темпами. Але я думаю, з настанням погодних умов ми пришвидшимо наше виконання робіт.